130-ту річницю з дня народження великого патріарха Йосипа Сліпого відзначають по всій Україні, зокрема і на Тернопільщині. Зараз я знаходжуся біля Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви. Тут провели спеціальну прес-конференцію, де зібралися представники духовенства, щоб обговорити, як цьогоріч будуть відзначати таку велику дату. Власне, планують не тільки святкові богослужіння у різних точках нашої Тернопільщини, але, наприклад, і міжнародні наукові конференції. Зазначу, що сам Йосип Сліпий був таким прибічником науки і вважав, що наукою треба цікавитися усім українцям. Тож, на його честь, вже цієї восени планують організувати таку велику міжнародну конференцію та готуватися до неї вже починають від сьогодні помаленьку, адже хочуть залучити науковців зі всього світу. Інші речі запланували більш так на локальному рівні, зокрема, планують проводити урочисті академії серед учнів-семінаристів. Окрім того, хочуть залучати і молодь до святкування. Цьогоріч хочуть провести таку прощу з символічною назвою «Стежками патріарха». Влаштовуватимуть також цьогоріч і паломництво, але не тільки до Зарваниці, як звиклося, але і до інших святих місць нашої Тернопільщини. Відзначатимуть річницю народження патріарха і культурно у Тернопільському драмтеатрі оголосили, що вже готують виставу по життю Йосипа Сліпого. А в катедрі хочуть організувати спеціальну виставку, присвячену патріарху. Нагадаю, що патріарх Йосип Сліпий був справжнім таким патріотом українського народу завдяки його великій діяльності, просвітницькій діяльності. У роки радянської окупації українці вірили у власний народ та не падали духом. А про те, які будуть цьогоріч заходи до такої великої річниці народження патріарха, ми вже дізнаємося з наступних випусків новин.